сьогодні допоможу вам обрати правильний сувенір. Якщо 5 років назад мені дарували запальнички з логотипами ресторанів різних компаній, то сьогодні це Мувітон. На найбільшій виставці сувенірів, що проходить в Ганчжоу, серед тисячі учасників я помітив всього лише 2 мікростенди з запальничками. Хоча 5 років тому їх було більше сотні. На противагу аксесуари для пиття – різноманітні пляшечки, термоси, баночки, тренд. Їх найбільше. Якщо ви хочете бути в тренді, пам'ятайте, що це чудовий подарунок. Він покаже тим, кому даруєте, що в першу чергу ви дбаєте про їхнє здоров'я. Чудові пляшки пропонує Еней. Ну, по-перше, це скляні пляшки. Я люблю скло. Ніяких сторонніх присмаків, гарантія екологічності. Досить гарний дизайн. Легко відкривається. По-друге, вони зроблені із боросилікатного скла. Тобто. Його не так легко розбити. Пляшка стійка до температурних коливань. Можна пити навіть дуже гарячі напої. Не обпікає завдяки неопрену. Еней, як завжди, в тренді зі своїм продуктом. Тому поспішайте, поки вас не випередили.